Знакова відставка в структурах мерії. Після 6 років роботи місце керівника Центру інтегрованих послуг Одеської міськради залишає Євгенія Абрамова. За словами фахівців і рядових користувачів Центру адмінпослуг, одеський підрозділ був одним з найефективніших і зручних в Україні. Корупція в структурі була практично зведена до нуля. В цьому була основна заслуга Абрамової і її команди. За нашими джерелами, у Євгенії Абрамової конфлікт з оточенням мера, яке не бачить чиновницю на цій посаді і взагалі в органах міськради.